Також є ще є одна почесна місія. Є в нас така людина, Клименко Оксана Олександрівна. Вона була дитина-сирота. Ми прийняли рішення, районна рада разом з обласною, купити квартиру. І сьогодні ми хочемо запросити Клименко Оксану Олександрівну для вручення витягу з права власності на двокімнатну квартиру в місті Бузьк дитині, яка пройшла важкі часи, не маючи батьків, які 19 років зараз. Ну і побажаємо гарно і покажемо майбутнього жити і творити на благо України. Символічно вручаємо витяг про право власності. Оксана Олександрівна.